20 серпня близько 4:20 в місті Івано-Франківську по вулиці Залізничний трапилася дорожньо-транспортна пригода, а саме водій керуючий автомобілем марки Daihatsu не справився з керуванням, внаслідок чого допустив наїзд на будинок. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди одна особа жіночої статі загинула, водій так, і ще одна пасажирка в тяжкому стані доставлена в реанімаційне відділення обласної лікарні. А також дитина віком близько 9 років доставлена в дитячу обласну клінічну лікарню, також в тяжкому стані. Значить, на даний час особу водія встановлено, при ньому виявлено посвідчення водія, а особи інших поки що вживаються заходи для встановлення їх анкетних даних по них. Водій 84-го року народження, уроджений в Донецькій області. В нього відібрано зразки крові для перевірки на факт вживання наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Про інших потерпілих документів не було, тому на даний час встановлюються їхні особи і також з'ясовується, чи мали вони між собою родинні зв'язки. Також на даний час встановлюється, звідки саме в 4 годині ранку рухався даний транспортний засіб і куди вони направлялися. За вказаним фактом ДТП розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2. На даний час триває досудове розслідування. Також хотілося б зауважити, що протягом останніх 10 днів на території області трапилось 5 дорожньо-транспортних пригод, в ході яких загинуло 9 осіб. У зв'язку з чим ще раз наголошуємо і звертаємо увагу водіїв на дотримання швидкісного режиму, а також інших правил дорожнього руху.